Медоносна бджола – одна з найсоціальніших комах у світі. Кожен вулик складається з тисяч бджіл, які працюють пліч-о-пліч, будують і підтримують сім'ю. Кожна бджола має свою чітку роль, свою професію, якщо хочете. Це завдання – добувати їжу, доглядати молоді личинки чи будувати стільники. І все це з мозком, розміром і з макове зернятко. І тут напрошується питання – звідки ж бджоли знають, за яку саме справу їм братися, аби у вулику панувала злагода? Відповідь записана у їхніх генах, а починається все з матки бджоли, яка має виняткову здатність визначати стать своїх нащадків, що відіграє вирішальну роль у їхній подальшій долі. Якщо матка хоче відкласти яйце, з якого вилупиться самка, вона запліднює його, випускаючи сперматозоїди із сперматеки особливого сховища, що розташоване позаду її яєчників. Цей резервуар наповнюється протягом першого тижня її життя, коли вона спаровується майже з 20 трутнями. Якщо ж матка хоче відкласти яйце самця, сперматозоїдів вона не випускає. Трутні, коли з'являються на світ, мають одне єдине завдання – спарюватися з матками з інших вуликів, аби підтримати рід. А в перервах між цим вони безтурботно ласують медом із запасів і терпляче чекають, поки матка вирушить у свій шлюбний політ. Усе інше лягає на плечі робочих бджіл – самок. Ці трудівниці тримають осередки в чистоті, доглядають личинок, будують стільники, піклуються про матку, зберігають мед, шукають корм, запилюють рослини, вартують вулик і навіть годують трутнів медом, якщо ті просять. Кожна бджола знає своє діло, бо гормони вмикають ту частину її генетичного коду, яка підказує, за яку роботу слід братися і коли саме. Протягом життя бджола проходить 4 робочі фази, перш ніж померти. Щойно бджола виходить із метаморфози, а це трапляється приблизно через 3 тижні після народження, вона одразу береться до роботи. Першим ділом прибирає комірку, з якої щойно з'явилася. Через 3 дні гормони змінюють курс, і вона стає нянькою, годує молодий розплід, що підростає на її місце. Це триває близько тижня. Далі стартує 3-я фаза. Робоча бджола стає майстром на всі руки. Вона відходить далі від центру вулика, займається будівництвом стільників, складає запаси їжі, охороняє входи до гнізда. І так ще тиждень. Найнебезпечніша ж остання фаза. Це час, коли бджола вирушає у світ попелок і нектар, аби прогодувати колонію. Цей період починається десь на 41-й день її життя і триває до 50-го. Після короткого життя, сповненого праці, більшість робочих бджіл залишають вулик, щойно відчувають наближення смерті. А тих, хто вмирає всередині, виносять за межі оселі бджоли-прибиральниці. Життя робочої бджоли – без відпочинку і без подяк. Проте саме завдяки цій самовідданій співпраці і усталеним процесам бджоли стали одним з найуспішніших суперорганізмів у природі. А які ще професії бджіл вам відомі? Напишіть в коментарях. І до зустрічі в нових відео на нашому каналі. Перекладено та озвучено компанією «Парк Плюс».